Ми в лютій. Хлопці, привіт. Як справи? Школа вже закінчила. Ми на дорозі з лютої нагнили перевагу. Зараз буде переправа через ручей. Ти дихуєш? Пішло. Я перейшов річку за лютою. Ідемо на гнилий перевал. Вода, вода ледяна. О, ця дорога веде на гнилий перевал. Повна екіпіровка велика. Сигнал 120 дБ. GPS малось неправильно показує. XT гідравліка. Тер задні гриці себе. То не фанки гриці. Передній еликс. Ледяна. Бутинки з тимана помагають ходити по воді. Батька, не хочеш? Це холодна вода. Ти це холодна вода, ти що? Що, будемо купати? Так, да, там ниже. Та ні, тут холодна вода. В кар'єрі тепліше.
Не, слушай, то все ти можеш, ти куриш. Притуни Олівіо. Що? Задній переключатель Олівіо. Ну бач, комплектація Шимано. Покаж? Просто ледяна. Переход через річку.
Ось така дорога хреново в'ятками засипана. Ну, по ним можна якось їхати.